Що робити з грошима від Світового банку, вирішили у Мінагрополітики. Кредит, а це 200 мільйонів доларів, спрямують на збільшення обсягу та підвищення якості інвестицій у сільське господарство України, йдеться на сайті установи. Загальним виконавцем проєкту стане Міністерство фінансів. Урядовці подумають і про те, щоб ввести фермерські господарства в окрему групу оподаткування. Відтак, про потенційні зміни умов правил гри для фермерів поговоримо з кандидатом економічних наук Леонідом Тулушем. Пане Леоніде, мої вітання. Відтак, хочуть переводити фермерів в іншу групу оподаткування. Це на рівні ідеї поки що. Навіщо це потрібно? Доброго дня ще раз. Це потрібно для того, щоб створити сприятливе середовище для функціонування дрібних сільськогосподарських товаровиробників, яких прийнято називати особисті селянські господарства. Як відомо, минулого року представники аграрного комітету спільно з представниками податкового комітету Верховної Ради створили можливість для реєстрації таких дрібних товаровиробників фізичними особами-підприємцями і залучення їх до четвертої групи єдиного податку. Тобто фермерів, правильно? Фермерів. Хоча хочу відразу вам наголосити, що, на жаль, у нас законодавчого визначення фермера немає, і під терміном фермери ми можемо розуміти, як і майже представників сільгоспідприємств, так і дрібних цих селянських господарств, для яких не створено умови. Уже давно точаться дискусії для того, що необхідно створити сприятливі фіскальні умови для господарської трансформації таких високотоварних господарств населення, для того, щоб вони покинули ту сіру зону, де вони знаходяться, і перейшли в правове поле, сплачували податки до місцевих бюджетів. А чим Мінагрополітики не влаштовує ця четверта пільгова група, яка є зараз? Ну, тут питання трошки ширше. Ця група, дійсно, раніше фермери не мали можливості працювати в статусі фізичних осіб, це була лише юридична особа. В 2016 році відповідні умови були створені, зміни до закону про фермерське господарство дали можливість працювати в статусі ФОП, але і навіть отримання підприємницького статусу для окремих таких господарств невеличких, воно теж є обтяжливим. Тому та група четверта, до якої долучили фізичних осіб в статусі ФОП, вона теж потребує подальшого поглиблення, ця ініціатива потребує поглиблення. А чи є всі необхідні кведи для того, щоб фопівці реєстрували свої підприємства? Ну, з кведами проблем немає. Є проблеми з певним використанням землі, оформленням відповідних договорів, тому що фізична особа, вона господарює фактично, будемо говорити, поза межами правового поля, тому що закон про особисте селянське господарство, він вже морально застарів, він приймався 3-го року, і вже його норми не відповідають тим потребам, які от на зараз склалися. 15 років пройшло. От. І відповідно, для того, щоб він мав мотивацію трансформуватися в якусь господарську структуру, відповідно, йому треба сприятливе середовище. Підприємцям не всі готові ставати зараз підприємцями. Відповідно, ця ініціатива, яка зараз пропагуються представниками аграрного комітету, представниками громадських організацій, вона полягає в тому, що для фізичних осіб треба створити сприятливий режим оподаткування, який буде, будемо говорити, буде відповідати тому режиму, який існує зараз для самозайнятих осіб. Тобто, а чим він може відрізнятися від того, що є станом на сьогодні? Оця четверта група, пільгова, хочуть якось окремо фермерів винести. Чи є для цього все необхідно в плані законодавчому? От, як ви кажете, немає закону, хто такі фермери, немає визначення цього. Скільки може тривати цей час винесення фермерів в цю окрему групу оподаткування? Ну, чесно кажучи, це тривалий процес, тому що необхідно зміни до господарського кодексу. За кордоном, в Європі, фермери мають право, фермери, там маленькі, дрібні виробники називаються, вони мають право господарювати, не змінюючи свій статус, не реєструючись підприємцем, причому обирати спеціальний спрощений порядок оподаткування доходів. У нас, на жаль, вони такої можливості не мають. У нас з початку 2000-х є пільга для оподаткування доходів таких господарств. Під пунктом 165.1.24 податкового кодексу він надає право, звільняє від оподаткування доходів від реалізації власновиробленої сільськогосподарської продукції, але в певних межах. Понад ці межі написано, оподаткування відбувається на загальних підставах.
Але в тому-то і справа, що загальні підстави, на жаль, поки що не розроблені. І якраз оця ініціатива полягає в тому, щоб розробити такі спрощені засади для того, щоб такі господарства, які, будемо говорити, вже товарні, тому що ОСГ – це в законі зазначено, що це для переважно власного споживання і реалізації залишків. Натомість такі селянські господарства вже майже 99% до 100% вони вирощують продукцію на продаж і, відповідно, не мають сприятливого режиму оподаткування, і від цього потерпають, в першу чергу, місцеві громади. Місцеві громади, ПДФО надходить до місцевих громад, водночас, оскільки не розроблений механізм, вони не можуть належним чином використати наявний свій фіскальний потенціал. А чи потрібно, якщо буде виведено фермерів в окрему цю спрощену групу, реєструвати ФОП усім, хто має якесь власне селянське господарство, сільське господарство? Якраз в тому і логіка цієї ініціативи в тому, щоб забезпечити можливість господарювання без створення фізичної особи підприємця. Тому що минулого року, як я вже зазначав, була така створена можливість, четверта група була якраз і розширена для цих фізичних осіб підприємців. Але, як показує практика, не всі селянські господарства готові реєструватись як підприємці. А який зиск отримають саме ці селянські господарства, якщо вони зареєструються? Зиск полягає, по-перше, в повній легалізації діяльності, тому що... Ну, це зиск для держави. В окремих випадках можуть бути проблеми з реалізацією цієї продукції. Вже піднімають окремі організації, такі, щоб створювалися ініціативи з метою підтвердження походження продукції, тому що дійсно там має бути питання безпечності підніматися. По-друге, це питання соціального захисту. Держава для того, щоб стимулювати трансформацію таких господарств, вона забезпечила програму компенсації частини єдиного соціального внеску, тому що, ви розумієте, ті, хто там працює, з часом вони не матимуть права на пенсійне забезпечення. Держава компенсує до 90%. І, відповідно, в першу чергу ще і це вони повинні платити до місцевих бюджетів. Вони бачать, перевага буде в тому, що рівень тих послуг, які надаються громаді, він буде зростати, вони бачитимуть, за що вони платитимуть. Відтак, скільки потрібно часу для того, щоб ініціатива Мінагрополітики стала вже законодавчою нормою, якщо така буде воля? Це не зовсім і ініціатива Мінагрополітики, це ініціатива спільна і яка підтримується і громадськими організаціями, і великими підприємствами, які теж потерпають від діяльності таких дрібних суб'єктів, які, на їх думку, не сплачують належні суми. Але все ж таки це залежить від, оскільки Мінагрополітики не займається питанням податкової політики. Це більше питання Міністерства фінансів, це більше питання Комітету з питань податкової і митної політики. Тому, але, як і в тому варіанті, що рік назад дозволили створити четверту групу, уже є, потихеньку формується зацікавленість, потихеньку формується розуміння, що це потрібно зробити, спрощений порядок оподаткування доходів від сільськогосподарської діяльності таких дрібних суб'єктів. І я прогнозую, що вже на початку нового складу парламенту вже відповідні законодавчі ініціативи можуть бути сформовані. Тобто, можливо, вже цього року? Ну, цього року навряд чи. Цього року тільки, можливо, базовий варіант, пілотний варіант ініціативи буде сформований і обговорений з усіма зацікавленими сторонами. А ви, на вашу думку, зросте кількість фермерів, які вирішать легалізуватися? Ну, їх поки що не можна, знову ж таки, називати фермерами. Їх доцільно називати господарствами населення. Просто в нас вони підтягнуться до фермерів. Але, як показують розрахунки, експертні розрахунки, що частина тих нинішніх особистих селянських господарств, вони мають необхідний рівень товарності, мають необхідний рівень доходів, і для них такий перехід не створить додаткового навантаження. А які загрози є в цьому? Ну, загрози... Ну, чому ж цього не було зроблено раніше, 5 років тому, 10? Держава просто не хотіла туди втручатися, розумієте? Вона на цей сектор, будемо говорити, не зважала. Тобто, по великому рахунку, суб'єкти нічого не сплачували, суб'єкти нічого не отримували. Але ж зараз питання безпечності харчової продукції, питання пенсійного забезпечення таких осіб, фінансова децентралізація, тому що місцеві органи в першу чергу зацікавлені в трансформації таких, в легалізації таких суб'єктів. Відповідно, це питання вже назріло. Раніше до нього, скажімо так, просто не доходили руки.
Зараз... А у світі як вирішують таке питання, приміром, в Європі, в сусідніх країнах, в сусідній Польщі? В Європі його вирішують в такий же самий спосіб, як пропонується зараз вирішити в Україні. Для них створюються певні спрощені режими оподаткування. І без статусу особи не повинні набувати відповідного статусу підприємницького. Вони можуть лишатися в статусі фізичної особи, вести господарську діяльність, отримувати статус від податкової самозайнятої особи. І в рамках цієї самозайнятості вони заповнюють спеціальний розділ податкової декларації, причому оподаткування відбувається за спрощеним підходом. Тобто не обов'язково рахувати доходи. Це можна порахувати нормативним способом, скільки з гектару отримується відповідних доходів, надати неоподаткований мінімум і таким чином більшу частину таких суб'єктів взагалі вилучити з-під оподаткування, вивести з-під оподаткування. При цьому вони отримують перевагу у вигляді отримання дотацій. Соціальних гарантій. І дотацій. Тому що, да, вже ми дозріли до того, що в Україні все-таки всі суб'єкти, всі реципієнти державної підтримки повинні бути внесені в відповідні реєстри. Будуть створені реєстри сільськогосподарських товаровиробників, і та особа, яка є в реєстрі, вона отримує відповідні виплати з держави, тому що вже десь другий рік у нас, будемо говорити, державна підтримка потихеньку, з проблемами, але переорієнтовується саме на цього дрібного товаровиробника, робиться фокус державної підтримки, і є всі підстави стверджувати, що з часом саме лише вони будуть отримувати державну підтримку, тоді як великі компанії, ну, вони є самодостатніми, державі нема сенсу витрачати кошти на цих суб'єктів. Заговорили ми про кошти і пропоную обговорити 200 мільйонів доларів, позики, яку видає Світовий банк для розвитку середнього та малого фермерства в Україні. І от, власне, для стимулювання такого розвитку. І от сьогодні, принаймні, офіційно урядовці вирішили і вже оприлюднили на сайті Мінагрополітики, що планують робити з цими коштами. Відтак, 5 років такі терміни зазначені і спрямують їх на програму прискорення приватних інвестицій у сільське господарство, щоб пом'якшити обмеження на шляху до зростання участі приватного сектора на ринку сільськогосподарських факторів виробництва та на ринку сільськогосподарської продукції. От, на вашу думку, що це означає на практиці? Чи вже є якась відома схема, як це буде діяти серед експертів цього середовища? Ваші прогнози – 200 мільйонів доларів, 5 років, ось така мета. Що це означає? Ну, так, да, сума, насамперед, варто відзначити, що сума достатньо велика. 200 мільйонів – це перевищує річний бюджет підтримки аграрного сектору. Єдине, що це п'ятирічна програма. Це по-перше. По-друге, треба сказати, що це свідчить про те, що сільське господарство продовжує залишатися інвестиційно привабливою галуззю, яка притягує до себе інвестиції. З іншого боку, мабуть, експерти Світового банку, світова спільнота, яка зацікавлена в вкладання коштів в Україну, вони бачать ще бачать ті перепони на шляху приватного інвестування в аграрний сектор України. Ну, в першу чергу, це питання і земельного ринку, які залишаються невирішеними, прозорості його функціонування. Це питання і ефективності державної підтримки, це і питання доступу до ринків збуту, в першу чергу експорту, особливо той категорії, якої ми говорили, дрібних товаровиробників. Тому що, ну, поки що, ну, немає визначеності, на кого буде спрямована ці кошти. Чи це знову будуть на весь сектор вони спрямовуватись, чи це буде точково, буде дійсно на середніх і малих виробників, що конче необхідно. От, таких подібних практик поки що в Україні не було. Чому? Тому що адміністратором цих коштів буде Міністерство фінансів, яке буде вже співпрацювати з низкою ЦОВів для того, щоб максимально ефективно використати ці кошти. Тому зараз робити прогнози досить складно, але уже наявність такої ініціативи свідчить про те, що та індустріалізація в аграрному секторі, вона буде продовжуватися, тому що світова спільнота бачить потенціал нами невикористаний. І це чудово, що вони намагаються посприяти нам в максимальному використанні цього потенціалу. Ну, особливо це стосується, ще раз повторюю, тих вузьких моментів, ну, які бачить світова спільнота. Це і земельний ринок, його прозорість використання угідь, тому що, ну, ми розуміємо, що частина угідь використовується в непрозорий спосіб. Це і
доступ до ринків. Дрібні виробники, на жаль, поки що до експортних ринків вони позбавлені можливості. Якщо ці кошти будуть направлені в цю сферу, в першу чергу там стимулювання розвитку і сільськогосподарської кооперації, тому що коли ми говоримо про дрібних виробників, без кооперування за кордоном кооперативи, вони потужні експортери. То, можливо, буде шанс вийти у дрібних або середніх на ринок експорту, так? Так ми і очікуємо, сподіваємося, що саме на це і ці кошти будуть спрямовані. Дякую, пане Леоніде. Це був Леонід Тулуш, експерт з питань оподаткування та держпідтримки. Ми обговорили перспективу розвитку фермерства в Україні. Ще більше цікавої та корисної інформації для вашого бізнесу вже за мить. Не перемикайте.